Монумент слави – найбільший пам'ятник радянській армії, який залишився у Львові. Торік знесли 30-метрову стелу. Нині ж на засіданні виконавчого комітету вирішили демонтувати усі елементи меморіалу. Повністю зникнути пам'ятка радянській армії має вже до кінця лютого наступного року. Втім, депутати кажуть, рішення про знесення символіки комуністичного тоталітарного режиму у Львові було ще у 2015 році. Втім, міська влада цей процес відтягувала. Це, що зараз прийняв виконавчий комітет, це так само не є остаточне рішення, але ми надіємося, що це є наступний крок до демонтажу цього пам'ятника. Я би не радив міському голові і чиновникам так довго випробовувати наше терпіння. Чому за повний демонтаж чиновники беруться лише зараз, не розуміють і бійці російсько-української війни, які також активно боролися з цим монументом упродовж останніх років. Цей монумент однозначно треба було давніше демонтувати. Можливо, це не робилося тому, що певні проросійські лобістські сили впливали на львівську владу або ще якимось чином, щоб влада цього не робила. Я не знаю, я можу лише пропускати такі речі. Якщо всі елементи монументу слави на Стрийській таки демонтують, на його місці планують облаштувати меморіал українським воїнам. Андрій Дідовдюк та Іван Мозеренко, Правда наживо, телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.